Ходіть за мною, і я зроблю вас рибалками людей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященніші владики митрополити, наші боголюбиві владики, всечесні преподобні всесвітлі отці, преподобні сестри, брати в монашестві, достойні браття-семінаристи, дорогі катехити, які сьогодні прибули на нашу всецерковну прощу у цей особливий день, у це святе місце, дім Матері Божої. Дорогі наші аграрії Тернопільщини, інших частин України, які сьогодні прибули доповідати на свою професійну прощу. Дорогі наші діти, наше молоде, дорогі паломники, слава Ісусу Христу! Святе Євангеліє сьогодні нам оповідає про дуже особливий момент, не тільки момент місії Ісуса Христа, але момент життя апостолів. Сьогодні ми чуємо про покликання перших учнів, які чинить наш Господь Ісус Христос. Цікаво, що Він приходить особисто, щоб їх покликати там, де вони щодня працюють. Матей говорить про рибалок, які лагодять свої сіті, говорить про їхніх батьків, їхнє щоденне, звичайне, рутинне, скажімо так, життя. Але саме там до них він особисто спішить. Спішить і кличе їх. Каже, ходіть за мною. Цікаво, що те слово «ходіть» є дуже подібне до тих слів, якими Господь Бог, Творець неба і землі, не просто покликав до якоїсь особливої місії служіння людину, а те слово часом в Євангеліях означає словом нового життя, словом воскресіння, словом уздоровлення. «Встань і ходи», каже Христос до розслабленого. «Вийди із свого дому, із своєї родини», сказав Христос до Авраама. «Лазаре, вийди», сказав Христос до померлого і чотириденного мерця і воскресив його з гробу. Те слово «ходіть» означає «воскресай». Рухайтеся, отримуйте нове життя. Але не просто рухайтеся куди-небудь, ходіть за мною. Тобто будьте моїми послідовниками, будьте спадкоємцями і передавачами того діла, яке я зараз роблю з вами. А далі Христос каже, я зроблю вас рибалками людей. Як цікаво, не ви себе зробите рибалками людей, але я вас зроблю. Те покликання означає якусь дію, яку Господь хоче зробити з тими учнями вже зараз, тепер і сьогодні. І цікаво, що Христос зробив їх свідками своїх страждань, своїх смерті і свого воскресіння. Бо саме це було змістом євангельської проповіді, з якої апостоли розійшлися по світу. Саме свідоцтво про воскреслого було тими сітями, якими вони зробили учнями Христовими усіх людей. Саме це є завдання і покликання церкви усіх часів і усіх народах.
Але цікаво, що те слово, яке ми чуємо, не є слово про минуле. Це до вас сьогодні Христос каже. На вас сьогодні Він дивиться. До тебе і до мене. Він сьогодні каже, ходи за мною. Те слово звучить з Його уст сьогодні до вас, дорогі прочани. Сьогодні Він хоче зробити нас благовісниками, свідками тих великих діл, які Він хоче зробити в тілі нашої церкви і нашого народу. Він сьогодні спішить до нас, щоб нас рятувати, нас спасти від вічної смерті, від гріха і погибелі. Не лише колись Він ходив по синагогах, галереї і по тій землі і проголошував добру новину. Ні, це Він сьогодні через нас, Його учнів, третього тисячоліття, хоче мандрувати дорогами України, по наших спільнотах. Це Він сьогодні хоче дати нам добру новину про спасіння, про перемогу життя над смертю, правди над брехнею, про перемогу Божого народу над усіма його супротивниками, про перемогу України, про яку ми сьогодні всі так молимося. Але спитаємо себе сьогодні, що означає бути Христовим учнем? Він покликає своїх учнів. І ми скажемо, бути учнем означає три речі. Означає покликання, шлях і місія. Бути учнем Христовим означає почути Його голос. Означає знати Його. Бо Христос не є книжкою чи книжною постаттю з минулого. Бути учнем Христовим сьогодні означає з ним спілкуватися. Він мене кличе, то означає, що центр мого життя є в ньому. Якщо Христос сьогодні кожного з нас кличе, то для справжнього учня Він є живий. Він є той, що хоче мене і вас сьогодні надихнути новим життям. Хоче мене і вас сьогодні зробити свідками Його дії спасіння історії нашого народу. Друге, бути християнином означає наважитися на шлях. Каже Матей, учні, коли почули це покликання, вони лишили все. Свої сіті, свої човни, свою риболовлю, навіть своїх батьків і рушили в дорогу за учителем. Бути християнином означає йти туди, куди сьогодні мандрує Христос. Спитаємо себе, а де Він є сьогодні? Куди Він сьогодні мандрує? Дорогами України. Або Він нам сьогодні скаже, Він іде туди, де панує смерть, щоб там промовити слово про воскресіння. Він сьогодні іде туди, де люди втрачають надію, опускають руки, думають, що все пропало, для того, щоб їх підняти, воскресити, як колись померлого Лазаря, надати їм новий сенс для життя і їхньої боротьби. Іншими словами, Христос іде дорогами України туди, де найбільше болить. І кличе нас туди за собою. Я сьогодні особливо думаю про наших дівчат і хлопців на фронті. Мабуть, там з ними є Христос. Через проповідь церкви там сьогодні виборюється перемога для України. За наших дівчат і хлопців, наших рідних і близьких на фронті сьогодні особливо вона і наша молитва. Але бути учнем Христовим означає місію. То означає не тільки самому стати учнем Христа, але зробити його учнями усіх тих, кого я зустріну по дорозі.
самому йти за ним, але кликати за собою сьогодні інших. Якщо сьогодні віруючий християнин не передав свою віру нікому більше, він є безплідний у своїй місії. Особливе слово сьогодні лунає до наших катехитів. Я хочу сьогодні подякувати вам, отці, сестри, за те велике служіння, за вашу місію у нашій церкві і нашому народі. Бо це саме та місія, про яку ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії. Ми мусимо не просто навчити істин християнської віри, нашу молодь, наших дітей. Ми мусимо звершити християнську місію, познайомити їх із живим Христом, присутнім сьогодні між нами у Його церкві. Я пригадую собі одну історію, яка для мене справді була таким свідченням про певні небезпеки, які чигають сьогодні на катехетичне служіння церкви. Я вперше був про це почув, про цю спокусу на папському синоді молоді, але про це ми почули теж владики тут, у Зарбаниці, кілька днів тому, з вуст нашого реколектанта. Після того, коли шкільна молодь у Польщі закінчила весь курс релігії в школі, зробили їм опитування і спиталися, що би ви хотіли запитати сьогодні Ісуса? 70% молоді сказала: у мене питань до Ісуса нема. І всі були такі здивовані. А чому нема питань у молодої людини до Ісуса? А виявляється, що для багатьох з них Ісус – це був одною із історичних постатей з минулого. До постаті з минулого, до мертвого. У молоді сьогодні питань нема. То означає, що ми сьогодні в нашому катехетичному служінні повинні не просто навчити про Бога, а повинні з ним познайомити через нашу місію для наших дітей і молоді. Христос має стати їхнім живим учителем, який кличе за собою, живим Богом, який спасає мене і вас сьогодні. Лише до такого Бога, до такого Христа можна молитися. Йому сповідати свої гріхи, його просити про спасіння і прощення. Лише він може дати надію. Лише за ним, лишивши все, можна йти дорогами нашого життя. Сьогодні перед катехетичним служінням у нашій церкві відкривається велика місія не просто навчити певні знання наших дітей, але передати їм віру нашої церкви. Тому наші катехити – це є справні місіонарі, на яких сьогодні церква покладає велику надію. Хоче вас сьогодні особливо огорнути своєю вдячністю, своєю любов'ю і подякувати вам за те, що ви особистим свідоцтвом учнівства вашої відповіді на покликання, вашої дороги духовної, якою ви йдете, ведете за собою своїх учнів, яким ви покликані посвідчити слово Євангелії про страждання, смерть і воскресіння нашого Спасителя. Сьогодні найкращою учителькою віри є Пречиста Діва Марія. Бо це вона, почувши оте покликання в день Благовіщення, лишила все, можливо, всі свої особисті життєві думки, плани, і сказала на слово ангела: нехай мені станеться за твоїм словом. Це вона була першою ученицею Христовою, першою учителькою
гарантію віри усіх віруючих, усіх часів і народів, яка нам передала не чергову катехітичну програму, не вже якусь одну гарну книжку, а вона породила для того світу Спасителя. Вона сьогодні тут нам дає свого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа. Пречиста Діва Марія, заопікуйся ти усіми тими у нашій церкві, які передають віру майбутнім поколінням, батькам, матерям у їхніх родинах, нашим місіонарям, нашим владикам, священникам, сестрам, катехитам, усім віруючим нашої церкви. Мати Божа, молися за Україну сьогодні. Слава Ісусу Христу!